Зіпелор – при болю в горлі. Отже, другий день вокальних батлів європейського сезону «Голос України» розпочинає команда Дорофєєви. Надя, розкажи, будь ласка, хто буде твоїм радником? У мого зіркового радника понад 3 мільярди прослуховань його пісень. Але головне те, що він підкорив мільйони сердець українців та європейців. Сьогодні ця людина вийде на цю сцену і заспіває свою пісню з нового україномовного альбому «Зорепад». Тож, зустрічайте на цій сцені Макс Барський! Важливі питання, любили втрачав, не наче востаннє, я переживав розчарування, поки не зустрів тебе. Здається мені, ми в більшому схожі, я на глибині дивлюсь твої очі, для тебе цей світ. І все, що захочеш, я буду твоїм плечем. І зоря пан-пан-пан прокидається в очах. Я люблю тебе, так як люблять лише раз. Зупиняй мене, може зайве ще скажу. Зоря падами, я в тобі тону. І зоря пан-пан-пан відчуваю на вустах. Розквітаю з тобою напроти, ти змінюєш сенс мого життя. Це так рідко буває, коли люблять двоє, він довіряють почуттям. Ти завжди як свято, як промені світла, ти робиш яскравим цілий світ. Тебе я відверто буду любити до останньої весни. І зоря пан-пан-пан прокидається в очах. Я люблю тебе, так як люблять лише раз. Зупиняй мене, може зайве ще скажу. Зоре падами, я в тобі тону. І зоре пад-пад-пад відчуваю на вустах. Я люблю тебе, наче в самий перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зоре падами, на мене подивись. І зоре пад-пад-пад прокидається в очах. Я люблю тебе, наче в самий перший раз. Дякую. Макс Барських. Макс, вітаємо тебе на «Голосі». Вітаємо, Макса. Дякуємо за пісню і чекаємо на твій великий благодійний концерт у Київському палаці спорту. Всі подробиці цього концерту шукайте на інстаграм-сторінці Макса. Ну, нарешті! Нарешті, Макс, на «Голосі країни», нарешті ти прийшов. Слухай, тебе дуже сильно чекали, по-перше. Серйозно? По-друге, я так мріяла, щоб ти побачив це не по телевізору, тому що по телевізору це феноменально, а наживо ти просто зараз будеш шокований. Я на це сподіваюся. Ну, давайте.